Тема цін на продуктів завжди цікава, і це правда, завжди здається, що вони постійно ростуть. В розмовах, в чергах люди постійно обговорюють, наскільки виросли продукти в ціні, але якщо подивитися на офіційну статистику, то, наприклад, за травень там на третину відсотка показують дослідження, що вони виросли. Що насправді відбувається з цими цінами, зараз спробуємо з'ясувати з Валентином Литвиновим, аналітиком Центру дослідження продовольства і землекористування Київської школи економіки. Валентина, вітаю. Добрий день. Валентине, за вашою експертною оцінкою, що з цінами на продукти в Україні? Вони справді так різко ростуть, як люди це кажуть, чи цифри проти такого твердження? Насправді ні. Якщо ми подивимося на ціну кошика споживчого в Україні, то він майже не зріс. Правда, там на 0,3%, на 0,28%, як повідомляє Державна служба статистики. Це зумовлено тим, що ми зараз знаходимося на ціновому плато. Тобто те, що було рік тому з цінами на продукти, з логістикою, з виробництвом, ми це подолали ще минулого року. І наразі ми бачимо, що ситуація вона не погіршується насправді, вона стабільна. По певних категоріях ціни падають, по певних категоріях вони трошечки зростають, як на свинину. Падають ціни на крупи, падають ціни насправді на яйця. Вже не 90, не 100 гривень, як ми всі можемо побачити на полицях. Хоча там кілька, там 10-9 місяців тому це здавалося майже нереальним. Ось зростання ми нас спостерігаємо в першу чергу невелике на овочі, але тут два фактори насправді грають. Це сезонний фактор, він головний. І фактор, звісно, що буде ще грати, але вже впливає на настрої. Це терористичний акт, що стався з плотиною Каховської ГЕС. Угу. Валентина, поясніть, будь ласка, як це сезонно впливає на овочі, що вони ростуть в ціні, якщо ніби літо почалося, навпаки, мало би бути більше овочів, більше сонця, дешевші овочі, а вони ростуть в ціні. Ну, я розумію, черешня дорога, тому що Мелітополь тимчасово окупований. З полуницею здебільшого теж так само. У нас є проблема з фруктами, тому що Південь, який традиційно постачав Україну фруктами і баштанними культурами, зараз ми не можемо ним користуватися тимчасово. Але решта? Решта, насправді, також багато чого вирощувалося на Півдні. Близько там 35%. Це був Південь, відповідально, за овочеві культури. До чого тут сезон? Ну, всім би хотілося, щоб овочі зростали там з першими променями літнього сонця, але овочам потрібен час. І всі роки, що ми спостерігаємо, моніторимо ціни, аналізуємо їх, всі роки ми бачимо, що овочі пікову ціну мають саме влітку, як це не дивно звучить, саме в червні. З першими тижнями липня ціни різко падають вниз, бо приходять на прилавки, можна сказати, да, вже перший врожай відкритого ґрунту. Справа в тому, що в Україні поки що немає сприятливих умов для того, щоб вирощувати овочі та фрукти в теплицях. Це дуже дорого, теплиці – це дуже великі інвестиції, уряд запустив програму з грантовою підтримкою теплиць, але поки вона запрацює, поки дасть ефект, ну це може пройти кілька років. Відповідно, дешевих там весь рік або хоча б на початку літа чи наприкінці весни дешевих фруктів, овочів ми поки не побачимо, бо вони дорогі, бо тепличні і бо з-за кордону. З початком липня приходять наші вже відкритого ґрунту, і тоді ціни різко, дуже різко падають вниз. Зрозуміло. Добре. Ну, тут логіка прослідковується, правда. Дивіться, Валентине, за даними Держстату, за минулий 22-й рік ціни на продукти в Україні виросли на 34%. Який прогноз на цей рік? Якщо, от ви кажете, зараз ми на плато, далі що буде дорожчати в ціні за вашими прогнозами? І наскільки за рік продукти теж подорожчають? Прогнозуємо до 18-20%, тобто нам в межах інфляції абсолютно жодних якихось коливань великих більше ніж це було там минулого року, бо на рівні минулого року ми не очікуємо. Ось, бо багато чого в ціні на продукти залежить від
ціни на паливно-мастильні матеріали, що залежить від курсу, на робочу силу, що в принципі не зростає, на власне кажучи, сільськогосподарську продукцію, що також ціна навряд чи буде зростати, бо в нас немає такого великого експорту, як і дешевого експорту, як був там 21-го, наприклад, року, що ми дещо залежали від світової ціни. А ось відповідно, да, ціни на продукти будуть зростати доінфляційно, швидше за все навіть нижче. Тут буде залежати від того, що далі буде йти в нас з посівною, як ми будемо збирати врожай, чи будуть сприятливі погодні умови, чи буде відкритий кордон на експорт. І що в нас буде насправді зі споживанням овочів. Бо з деокупацією, як всі ми сподіваємося, півдня, ситуація як наче там мала б налагодитися, але насправді деокупація не дасть швидкого ефекту через велике забруднення території, а зруйнована гребля ГЕС, вона насправді дуже сильно може підняти нам, повпливати негативно на ціни на овочі. Зрозуміло. Оскільки так. Сама територія затоплення невелика, але багато зрошувальних систем приєднувалися. На півдні вирощувати просто так нічого неможливо, все треба зрошувати. А овочі, вони не можуть зжити без зрошення. Це не кукурудза і не пшениця. На так, занадто багато, справді, змінних факторів, які можуть повпливати на подальшу ціну на продукти. Дякую, Валентине, що пояснили це все. Валентин Литвинов, аналітик Центру дослідження продовольства і землекористування Київської школи економіки, був з нами в ефірі.